Христос Воскрес, шановна Україна! Сьогодні великий день. І навіть попри це ворог продовжує скидати авіаційні бомби. Гатить корабельна артилерія. Стріляють гармати. Продовжують бити ворожі танки. Піхота пробує штурмувати. Але я хочу, щоб в цей день, чи на фронті, чи в себе вдома, чи в переселенні, кожен задумався про цінності. На 60-й день війни я думаю, що кожен уже зрозумів, що матеріальне – це ніщо в порівнянні з тим, щоб обійняти своїх дітей, поговорити з близькими, насолодитися тишиною. Ми хочемо подякувати тим, хто не на словах, а на ділі намагається допомогти цивільним жителям Маріуполя евакуюватися з цієї небезпечної території. Дякую тим, хто прикладає максимум зусиль для виведення з оточення наших військових, що залишилися сам на сам із переважаючими силами противника. Велика шана побратимам, які поклали своє життя заради безпеки батьківщини та всього світу. У цей великий день я закликаю весь цивілізований світ зробити все, щоб ці військові, які здійснили надлюдський подвиг у покинутому місті, мали змогу розказати все своїм рідним, прийти на могили до своїх побратимів. Та пам'ятайте, в цей час, коли ви кидаєте пасхальні картинки і насолоджуєтеся перемир'ям, у Маріуполі ворог скидає бомби на голови ні в чому не повинних дітей.